Пасху, хвалячи вічною. Дорогі
у Христі. Цього року ми зустрічаємо Пасху Христову в особливих обставинах. Чимало з нас пройшли час Великого посту вдома, ізольовані від інших, фізично віддалені від наших храмів і парафіяльних спільнот. Однак навіть у таких обставинах ніхто не в силі зупинити радісного руху сучасної людини до світла, щоб у вірі у Христове Воскресіння, у надії на Божу перемогу та в любові спільноти дітей Божих привітати одне одного радісним і переконливим привітом «Христос Воскрес!». Понад 3000 років тому Господь почув і прийняв плач та голосіння синів Ізраїлю, що знемагали в Єгипті в неволі. У ніч старозавітньої Пасхи Господь кров'ю пасхального ягняти загородив своїх людей перед смертоносним ангелом і вивів їх із дому неволі. Відтак на морському узбережжі втеча Єгипту під проводом Мойсея принесла чергову небезпеку. Глибокі води попереду, фараон з колісницями і кіньми позаду. І море відкрилося перед ними. Таким чином для Божого народу Пасха поєдналася з досвідом порятунку від смерті. Кожний ізраїльтянин, переживши визволення з Єгипту, досвідчив свого Бога як Бога-визволителя. Мене минула смерть. Усі, що врятувалися, відчули себе єдиним народом. Разом були в рабстві, разом уціліли від смерті. Маємо одного і того ж Бога, Спасителя і Визволителя. Ми – народ Божий. У Воскресному Христі перехід від смерті до життя проходить усі межі людської історії. Пасха Старого Завіту була обмежена лише порятунком вузького кола людей однієї обмеженої в часі небезпеки наша Пасха. Пасха Господня, Пасха Вічна, про яку співаємо на пасхальній утренні, це не тільки досвід порятунку від тимчасової небезпеки фізичної хвороби чи тілесної смерті. Христос сьогодні дарує спасіння всім людям, усіх часів і народів, від самої причини смерті. Тут йдеться не лише про порятунок від збудника якоїсь хвороби, чи порятунок від меча, і то навіть ангельського, як це було у випадку Ізраїля у Єгипті. Пройшовши крізь страждання і смерть у Воскресіння, Христос, за словами апостола Павла, знищив і розіп'яв на Христі смертоносний гріх з його пекельною поневолюючою силою. Пасха вічна є перемогою і насмішкою над самим жалом смерті, як проголошує сьогодні апостол, смерть поглинута перемогою. Де твоя смерте перемога? Де твоє смертне жало? Жало смертний гріх, а сила гріха – закон. Нехай же буде дяка Богові, який дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. У своєму Воскресінні Христос скинув із нас невільничі окови страху перед смертю, перетворив її на пасхальний вхід до нового життя. З Воскресінням відкриваються для нас двері переходу від того, що минає, до того, що залишається навіки. Пасха Господня відкриває нам двері радості вічної. Ми були разом у кайданах смерті. Сьогодні ділимося спільним досвідом радості Воскресіння як новий, новозавітній Божий люд. Ті, що були в оковах адових, побачивши безмірне Твоє милосердя. Перед обличчям глобальної пандемії ми раптом побачили, що всі слабкі і смертні люди. Коронавірус став вивчою небезпекою і для багатьох, багатих і бідних, і для всіх людей, незалежно від місця проживання на земній кулі,
від раси та релігійного переконання. Можливо, вперше нам прийшло розуміння, що всі ми є однаково вразливі і потребуючі. Однак ми теж відчули себе єдиною людською родиною. Те, що торкнулося людей в одному кінці планети, перекотилося і зачепило людей на іншому кінці світу. Зачепило особисто кожного з нас. Увесь світ, немовби спільно, став забутою в адові кайдани. Страх захворіти і померти, біль втратити рідних і близьких та знайомих, темрява самотності і відчаю в умовах вимушеної ізоляції, зруйновані новітні способи комунікації та падіння світових економічних систем стали нашими спільними всесвітніми оковами. Як кайдани знерухомлюють невільника, так суворі правила карантину – єдиний необхідний засіб боротьби з цією смертоносною хворобою. Вмить знерухомили все людство. Литовища припинили роботу. Потяги зупинилися. Кордони між державами, про існування яких вже почали забувати, знову закрилися, як залізні непрохідні ворота. Серед цієї темряви страху і неволі сучасної людини ми маємо унікальну можливість наново усвідомити, що сьогодні означає бути християнином. Як християни, ми є ті, що в таїнстві хрещення вже були померли для цього світу і воскресли разом з нашим Спасителем. Ми є спадкоємцями апостолів, які бачили на власні очі воскреслого і торкалися своїми руками його прославленого тіла, що пройшло крізь смертне розп'яття у життя вічне. В обставинах, які тимчасово позбавляють нас можливості повноцінно брати участь у літургійному житті у наших храмах і спільнотах, ми мали нагоду усвідомити важливу роль духовного життя у християнських сім'ях, що їх традиційно називаємо домашніми церквами. Багато з нас мимоволі згадує святкування Пасхи в умовах підпілля, як ми, не маючи можливості бути у храмі, духовно єдналися з Євхаристійним Христом через трансляцію Ватиканським радіо Божественної літургії та освячували наші великодні кошики перед радіоприймачами. Ніхто і ніщо не може позбавити християн радості Воскресіння Христового. Родини, в яких християни свідомо і зріло переживають теперішні виклики, особливо виразно виявляють свій характер домашніх церков, стаючи для своїх членів домами особливо інтенсивної молитви, благословення, жертви і духовного зросту, місцями зустрічі з живим Христом. Водночас ми відкриваємо нові способи духовного єднання, над якими жодні обмежувальні заходи не можуть мати сили. Бо те, що нас єднає, це одне духовне тіло церкви, одна надія нашого покликання, один Господь, одна віра, одне хрещення. Саме в такому дусі надії ми сьогодні святкуємо Пасху і молимося за її довершення у відродженні і оновленні церковного та духовного життя. У відповідь на темряву відокремлення і страху людини перед людиною, як імовірним носієм вірусу смерті, ми зустрічаємо в цю ніч живого воскреслого Христа, який проходить крізь усі зачинені двері карантину, щоб зустріти нас, його учнів. А як звечеріло, того самого дня першого в тижні, а двері були замкнені, увіходить Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Євангеліє від Івана. Страх перед усім,
чого в час пошесті торкнулася рука людини, відступає перед рукою живого Бога, воскресного Христа, яка носить у собі рани від святів і простягається до нас та об'являє нам безмірне Боже милосердя. Усі наші гріхи і хвороби, пандемії і страхи переможені Божою любов'ю. Сучасні фізичні кайдани не мають сили перед духовною свободою віри і духу, перед життям вічним, даним нам у Христі Ісусі. Він свого часу розіб'є зачинені двері карантину, усуне наш страх, який чатує на нас за цими дверима, і покличе нас проголосити світові, як вони це зробили апостоли, що Христос воскрес. Святкуючи Пасху, ми віримо і вже бачимо, що сучасна пандемія обов'язково закінчиться, а людство вийде з неї кращим. З відчуттям солідарності і єдності між собою, з глибшим розумінням значення і покликання людського життя. У це свято Христос нам засвідчує світло надії, відкритої для всіх людей без обмежень. Жоден карантин, жодне соціальне відокремлення не може нам загородити шлях до нього. Навпаки, ми всі разом, і ті, що живемо, і ті, що відійшли у вічність, як єдиний Божий люд, святкуємо радість перемоги над смертю. У нашому горі і болю отримуємо надію і потіху. Дане нам вічне звільнення від духовних кайданів, отож Пасху славимо вічно. Дорогі у Христі, брати і сестри, у цей світлий радісний день спішу до кожного вашого дому, щоб поділитися з вами радістю визволення, що дане нам із Воскресінням. Усім в Україні і на поселеннях Сущин засилаю свої щирі молитви і сердечні вітання. Благословляю вас усіх, здорових і хворих, сильних і немічних, молодих і старих, батьків і дітей. Спішу також до всіх лікарень і домів опіки, щоб із вами поділитися радістю і життєдайною новиною та заохотити вас нести терпіння в молитві з духом самопожертви. Особливо вітаю та благословляю наших лікарів і медичних працівників, усіх, хто по-геройськи піклується хворими і потребуючими в цих надзвичайних обставинах. Духовно єднаюся з нашими воїнами, що на передовій, та з їхніми сім'ями, з пораненими, з вимушено переселеними особами і мешканцями окупованих територій, з полоненими та в'язнями сумління. Усіх самотніх і тих, хто далеко від своїх рідних, обіймаю батьківською любов'ю. Нехай Воскресний Христос перемінить цей момент вселенського плачу і болю всього людства на пасхальну радість перемоги над хворобою і смертю. Як він цього ранку перемінив плач жінок-мироносець на радість. Нехай дарує нам кожної миті дар перемоги над гріхом і відродження в любові та надії через зростання в нашому житті Божого дару вічного життя, що його ми всі отримали у хрещенні. Щиро бажаю кожному з вас благословенних великодних свят, смачного, свяченого яйця та світлої пасхальної радості, благодать Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай будуть з усіма вами. Христос воскрес, воістину воскрес, Святослав. Пробуй всі з усієї душі і з усієї мислі нашої пробуй. Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй.
Вселенського Архиерея нашого Франциска Попоринського, Блаженнішого Патріарха нашого Святослава і Пресвященнішого Митрополита нашого Кирила Володимира за тих, що служать і послужили у Святому Храмі цьому за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших. Та молимось за помережений народ наш, за правління і за все місто. Господи, помилуй. Усім слугам Твоїм, нашій батьківщині, Україні, подати і побожному та спокійному житті всіх утвердити. Господи, вислухай і помилуй. Лікарю душі тіл, до Тебе з любов'ю серця покірному припадаємо та кличемо, зціли хворобу, великої терпіння, душі і тіла скупних усіх хворих і немічних в нашій парафії, в нашій батьківщині Україні, цілому світі, які просили нас про молитву і бажають одужати, простим як добросердний, усі прорішення їх добровільні і недобровільні, і скоро підніми з недуги, молимось Тобі завінчалися успіхом, захорони їх від небезпеки, недуги, життя. Для Твоєї слави молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за Боже змилування, ласки, здоров'я та спасіння слуг Божих, за здоров'я та добру долю для дітей Марії Романовни, Івасика Максимка, Наталії Наталії, Йосипа Одинчика, Артемчика Максимка, за здоров'я та Боже благословення всієї сім'ї родини, за здоров'я Володимира Ольги Василя, Оксанки, Діани, Владислава Марії Василя, за здоров'я і Боже благословення Миколи Магди, їх сім'ї родини, за здоров'я Романа Ольги і всіх наших хористів, які прославляють Христа і тут присутніх людей, за здоров'я і Боже благословення для Зиновіва сім'ї родини, Іванова сім'ї родини, Єремія сім'ї родини, за здоров'я і Боже благословення для Анни, Надії, Анатолія, Ірини, Карини, Віталія, Володимира, Христини, Владислава, Ірини, за здоров'я і Боже благословення для всіх наших жертводавців, добродіїв нашого храму, щоб сповнилися їхні добрі прохання, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Ще молимось за численні покликання серед нашої молоді, до священичого і чернечого стану, щоб Бог і посвячені особи причинилися до
доволошення спасіння, зростання святості народу і поширення Божого Царства, Господи, вислухай і
визволитися нам від усякої скорби, гніви і нужди, Господеві, помолімся. Петро, та мій ненародного Сина Божого, зникла в славенні, сей з пресвятим Духом і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Всіма, ми. Ісу,
щоб визволитися нам від усякої скорби і гнівої нужди, Господеві, помолімся.
вечері Твоєї дарної пресвятої Божої, мене причасно затрими, по ворогам Твоїм дай не повім, і поцілунку дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суді не розсудження, буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Безчеславна грішила я, Господи, прости мене. Зі страхом Божим і з вірою приступи. Божественною силою Твоєю не залиши нас.
всяке добре давання, всякий звершений дар, з висоти, що сходить від Тебе, Отце світла, і Тобі славу і подяку, і поплід засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу від нині і повсякчас, і на віки вічні. Всюди переноситься на зелену, навіть може бути і в суботу, бо
Навіть є така традиція, що ми молимося перед Зеленим святом, загальна субота, загальна заспокійна молитва і відбувається в храмі, а тоді можемо піти собі і на цвинтарі молитися, і в суботу, і треба ще й неділю. Отже, це буде на Зелені свято. Будемо молитися про спаси за наших всіх померлих, які відійшли від нас скорше. Молимося, звичайно, за здоров'я всіх і бажаємо всім, щоб Господь благословив, щоб як найскорше вже та хвороба відступила, аби ми могли всі тут разом Бога прославляти в нашому храмі і величати Його. Дякую нашим хористам, що звеличили нашу молитву, і вона дійсно звучала так, як по-святковому, як належиться. Отже, дякую усім, хто нас слухає, хто нас бачить. Нехай Господь благословить усіх. Гарного всім ще Великодня. У нас літургія буде вже в неділю провідну в 9-й годині київського часу. Є ще одне таке, не знаю, певно, ну, ще щось офіційно не знаю, чи продовжить карантин, чи не продовжить. Але якщо ви продовжили карантин, то з благословеним Артосом, цим, який вчора був благословений, будемо так робити, як на шуткову неділю. Якщо буде ще карантин, буде він молитва на роздроблення, він буде порізаний. І після літургії буде виставлений біля храму, там на сходах, на столику, і можете собі на протязі дня буде взяти цей гріх. Але може ще й вже дозволити, не знаю вже. Там вже будемо бачити по ходу. Ще я напишу в інтернеті, як це має бути. А зараз нехай Господь усіх благословить.